нашої студії завітала спеціаліст з етикету, викладач кафедри гуманітарних дисциплін Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія Альона Дудукіна. Доброго ранку вам. Доброго вітаємо ранку, вас. Вікторія, доброго ранку. Інна, доброго ранку, шановні телеглядачі. Сьогодні ми поговоримо з вами, дуже цікава тема, як же знайомитися. Да? Люди бувають різні, і ви знаєте, одні полюбляють знайомитись, другі соромляться, треті взагалі не люблять знайомитись. Але ж бувають такі ситуації, які потрібно все ж таки представити когось або познайомитись. І це потрібно зробити правильно. Бо від першого враження залежить, як до тебе будуть ставитись люди в подальшому. Правильно, етикет – це і зовнішній вигляд, як ви знаєте, да, і одяг, як то говорять. Встрічають падюшки, проважають по уму, да? Ну, все ж таки, насамперед, скажемо... Що ж таке етикет і в чому його особливість? Да. Тому що є чимало правил, але чомусь етикет завжди асоціюється леді та джентльмени, щось таке високе, до чого люди, можливо, навіть не хочуть доростати, тому що кажуть, що це надто. Ми з вами поговоримо про те, що ж це насправді. Ну, може, в деяких ситуаціях і занадто, але елементарні правила етикету кожна людина повинна дотримуватись і знати, звісно. Ну, етикет всі, мабуть, знають, що етикет – це порядок, да, із перекладі, і це комплекс якихось норм, правил, які загально прийняті нашим суспільством. Да? І наголошую нашим суспільством, тому що ви знаєте, що кожна країна має свої обряди, звичаї, свої норми, свої правила порядку. І якщо, наприклад, ви збираєтесь десь подорожувати в іншу країну, от, або їдете по службовій якійсь меті, да, то ви повинні ознайомитися з їхніми хоча б якимись елементарними правилами, тому що спілкування це може бути не тільки вербальне, да? Ми знаємо і невербальне, і буває так, що у нас як прийнято привітатись. Ми можемо і привітатись, сказати мовно, ми можемо що і потиснути руку, ми можемо обійнятись, поцілуватись, а в деяких країнах це занадто можна потрапити у дуже таке в прикре становище, наприклад, в Японії. М'яко кажучи, в Японії, там, негарну таку ситуацію. Так, в Японії попробуйте обійнятись, там це не прийнято. Або, наприклад, познайомитись піти в східних країнах, да, познайомитись чоловік до жінки. Там це таке діло. Варто буде вже одружуватись. Так, да, дуже до цього потрібно відноситись осторожно. І ви знаєте, етикети, як і всі галузі, як всі науки, мають, звісно, основні правила. Ми знаємо, що, от, наприклад, золоте правило етики – це яке? Якщо ти хочеш, щоб до тебе так відносились гарно, ти повинен насамперед відноситись до людей. Да? Або, наприклад, ораторського мистецтва, да? Риторики. Повинен вміти сказати і знати, де, що, коли, кому, як сказати. Да? Тож, і етикет, звісно, теж має своє основне правило. Це перевагу мають жінки над чоловіками, звісно. Да. Дорослі над молодшими і начальники над підлеглими. Але ж етикет знайомства тут трішечки навпаки. Да. Представляють жінці чоловіка, начальнику підлеглого і дорослому молодшому. І, звісно, існують такі основні такі правила, які елементарна людина, кожна людина ці елементарні правила, я думаю, що запам'ятає. Це не слід, не варто знайомитись на ходу. Тобто, зараз дуже біжиш, популярно, бігаєш, ось я давай, представляю тобі, знайомлю тебе. Ні, потрібно зупинитися, подивитися людині в обличчя, бажано посміхнутися, тому що знаєте, що все ж таки наша міміка має важливе значення і для спілкування, і для представлення, і для знайомства, тому що по міміці можна розпізнати. Це людина рада знайома, так? Людина хоче продовжити на ваше знайомство чи ні. Звісно, потрібно представити своє ім'я і прізвище. Можуть прізвища не представляти, якщо люди знайомляться десь ровесники, або підлітки, або якісь молоді люди. Да? Можна тільки назвати ім'я. Але ж ім'я і прізвище потрібно назвати розбірливо, точно, тому що люди бувають не почують, не зрозуміють, і потім вони соромляться все ж таки, що запитати, наскільки перепитати. Наскільки це доречно, якщо ти не почув, як звати людину, або якщо забув, як тобі її представили. Якщо перепитати чи потрібно. Варто перепитати,
Чи не буде це якось незручно? Нічого страшного, ми всі люди, да? І це ми не механізми. Гірше, якщо ти потім не будеш знати. Саме головне сказати так: вибачте, будь ласка, можна нагадати своє ім'я? Ви можете нагадати своє ім'я? Або перепрошую, нагадайте, будь ласка, своє ім'я. Проблема в житті. Тому, я завжди, коли знайомлюся, забуваю ім'я. Це кожне буває таке. Це така біда. Ну, головне етично, гарно до цього звернутися, і все буде добре. Я думаю, що кожна людина зрозуміє, з кожною людиною таке трапляється. Да? А от нас тільки що звучало представити, познайомити, це слова-синоніми, чи у цьому є якась різниця? В принципі, представити, познайомити, це, як би казалось, одне і те ж. Да? Але ж, представляю це більш як на офіційних. Та, таких в моментах. Тобто при офіційних ситуаціях потрібно представити якусь людину. А знайомитися можна просто знайомитися. Друзі, коло, в колі знайомляться. І... Це більш тобто, така невимушена. Більш така, така невимушена обстановка. І, тобто... А ось як відбувається знайомство екстравертів та інтровертів? Да, ми знаємо, що люди, до речі, це ввів такі поняття філософ, вчений, психолог Юнга. Бувають люди екстраверти і є інтроверти. Тобто екстраверти – це ті, які полюбляють знайомитись, полюбляють бувати в публічних місцях, а інтроверти – це такі більш спокійні люди, внутрішні, тобто ті з зовнішнім світом, а ті з внутрішнім світом. І це не говорить про те, що ті люди, які з внутрішнім світом, вони там сидять за комп'ютером, десь читають якісь книжки, і вони не полюбляють знайомитись. Ні, це просто говорить про те, знаєте, що екстраверти – вони як? Говорить, знаєте, як в тій пісні? Не імей 100 рублей, імей 100 друзів. Да? А інтроверти, вони такі, більш, вони говорять так. Відбірково. І вони вважають так, що краще мати одного або двох друзів, але таких, знаєте, вірних, надійних. А ось у чому різниця знайомства з цими людьми? Як зрозуміти, що ось перед тобою екстраверт чи інтроверт? Чи варто якось обмежовувати, якщо людина від тебе закривається, не пропонувати, можливо, свою увагу, що ні, все ж таки, познайомся зі мною, поспілкуйся зі мною? Ви знаєте, познайомитися і або представити – це передбачає все-таки етикет знайомства. Два? А чи спілкуватись далі, уже людина може сама себе показати. І або, як же я ще повторюсь, або це мовно, да? Як то говориться, знаєте, по-сучасно відшити, гарненько, да? Але ж це гарненько. Да? Або а це ж таки, або по міміці. А як все-таки правильно відшити? Якщо людина, наприклад, не хоче спілкуватися надалі, подалі, вона просто може, це буває серед молодих людей, да? Вона може сказати, вибачте, будь ласка, але я не хочу з вами продовжувати подальше спілкування. Тобто культурно потрібно пояснити? Так, да, культурно просто потрібно пояснити, тому що не всі люди можуть, знаєте, підходити одне одному. Не всім це цікаво. Раніше знайомство відбувалося на якихось вечорах, на заходах. Зараз познайомитись люди можуть навіть в інтернеті. Наскільки важливо місце знайомства і як воно повпливає? Тільки так воно відбувається. Чи можуть люди познайомитись, ось ми сказали, що на ходу не можна, але чи можна познайомитись на вулиці, у громадському транспорті? Чи не виглядає це чимось занадто таким? Ви знаєте, раніше це вважалось моветоном, да? Тобто це поганий тон. Да? От. Але ж, як зараз говорять французи, не важливо, де ви знайомитесь, важливо, як ви це все, який ви оберете спосіб. Да? Тобто я вважаю, що нічого тут такого сором'язливого і немає. Якщо ви гарно виберете. Звісно, якщо, знаєте, зараз така сучасна молодь може підійти і сказати, о, яка в тебе гарна тачка, там іще щось, знаєте, та, або, наприклад, о, а вашому, там, вашій мамі не потрібен зять, ну, це вже і, або, взагалі, просто запитати, не підскажете, котра година? Це вже і банально, і, знаєте, і вже і не сильно. І увагу не звертати. Да. Тобто, вибрати креативний спосіб знайомства, подумати, як це можна. А ви знаєте, такі бувають моменти, ну, як служебний роман, да? Тобто, хоче, наприклад, там дівчина познайомитись із колегою, да? Але ж і сором'язливо це, що не хоче то подати, що вона перша знайомиться, але ж кортить, да? І хочеться, і ну, подобається людина, нічого, а може це
і доля. Може, це її доля. А ось чи естетично можна... дівчині знайомитися першою? Нічого тут поганого нема. Головне, щоб це було дуже в якійсь гарній формі і підійти до цього якось, знаєте, з такою ну, артистичністю, морально. Да. Можна, знаєте, як іти там десь і внести папку, і йде, наприклад, там от, колега. Да, колега йде, і одразу там раз, і впала папка. Ну, і істинний джентльмен, він же що підніме, да? І тут уже закрутиться якийсь там. А якщо джентльмен не підняв папку, то на що він такий потрібен? Да. Звісно, якщо підходить дівчина, там, можна з вами познайомитися, там, ну, звісно, це не гарно. І це... Варто все так робити з розумом, креативно, да, та культурно. Так, да, і культурно. Ну, що ще хочу сказати, коли, щоб ще запам'ятали наші телеглядачі, що, звісно, представляються перші чоловіки. Да? І якщо вони хочуть представити свою сім'ю, вони говорять, моя дочка, моя дружина, мій син. Але ж якщо батьки знайомлять, то говорять навпаки, представляють батькам уже тих, кого представляють. От. Залишається всього декілька хвилинок, і я думаю, що варто підсумувати все, що ми сказали, і попередити наших глядачів, що існує також безпека знайомства. Да, безпека знайомства, звісно. Ви знаєте, дорогі, я хочу нагадати вам, шановні дорогі дівчата, ви повинні дуже, знаєте, уважно думати, уважно, да, тому що ви можете, знаєте, познайомитись, і людина може оволодіти гарними манерами, да, взовні, а внутрі вона може бути не дуже гарною людиною. Тому, якщо ви і познайомились, і залишили все ж таки номер свого телефону, на перше побачення, ви коли будете йти, то ви все ж таки поінформуйте своїх родичів, близьких, да, рідних, близьких, іди, куди я йду, з ким я йду, да, і щоб вони знали. Дякуємо наші ранкові гості. Вже анонсуємо, що не остання наша зустріч у ефірі. Вже у наступну п'ятницю ми будемо обговорювати наступні актуальні теми про те, як культурно себе поводити у суспільстві, для того, щоб ви, наші дорогі телеглядачі, знали абсолютно усі золоті правила етикету.